У Сербії не вщухають протести. Напередодні у Белграді знову зібралася масова демонстрація опозиції. Вимагають ануляції результатів виборів до столичної влади через грубі фальсифікації. Окрім того, активісти оголосили блокаду руху у кількох місцях головного міста країни. Детальніше про те, що відбувається у Сербії, далі в репортажі наших кореспондентів. Кілька тисяч сербів знову зібралися на протест проти результату парламентських виборів. Демонстрація розпочалася під стінами Центральної виборчої комісії. Далі рушила до головного поліційного відділку, де замкнули затриманих напередодні протестувальників. Унаслідок розгону та зіткнень напередодні силовики схопили 40 людей. Тоді мітингарі ринули штурмувати міську раду Белграду, щоб виступити з її балкону. Правоохоронці застосували сльозогінний газ. Були смолоскипи, кийки. Подивіться, скільки каменів. Це той камінь, який був кинутий у бійців МВС. Попри засоби захисту, які ми використовували, ми маємо 8 постраждалих поліцейських. В тому числі один наш колега з тяжкими тілесними ушкодженнями. Натомість лідери опозиції заявили, надалі не влаштовуватимуть заворушень. І знову скликали своїх прихильників на мітинг. Вечес мовди мірно! Сьогодні ми мирні і ми будемо мирними, але це не триватиме вічно. За нами стіна, до якої нас притиснули, а попереду кордони міліції. Я запитую Олександра Вучича, хто платить за поліцейські кийки, хто платить за перцеві балончики та сльозогінний газ. Хто за це платить? Тим часом пересічні протестувальники вже сумніваються, що влада дослухатиметься до голосу народу. Я не впевнена, що вихід існує. Можу тільки сподіватися, що так і буде. Ось чому я тут, щоб підтримати моїх братів і сестер, яких пограбували і обдурили. Колись це має припинитися. Ми прийшли сюди, щоб знайти справедливість, боротися за неї. Коли зруйновані інституції, які зараз просто мертві, єдиний спосіб – мирні протести і зібрати якомога більше людей на вулицях. Мітингарі розширили протест. Напередодні студенти заблокували вулиці перед кількома міністерствами. Вимагали перевірки списків виборців, якими послуговувалася ЦВК. Бо опозиція стверджує, проголосувати за міську владу Белграда звозили не місцевих і навіть громадян інших країн. Блокада починається о півдні. Ми просимо вибачення у людей, які живуть у цих будинках, тому що ми будемо трохи кричати. Але це не наша вина, а Міністерство державної адміністрації та місцевого самоврядування. Блокувати вулиці планують упродовж 6 днів. Що робитимуть далі, якщо влада не поступиться, поки не вирішили. Але запевняють, агресивних дій не чинитимуть. Я не маю інформації, як це сталося і хто організував насильницькі акції минулої ночі. Можу вам сказати, що ніхто з групи молодих активістів і студентів, які закликали до цих блокувань, не мав до цього відношення. Кожного, хто бере участь у будь-яких насильницьких акціях, ми вважатимемо засланими, і таких людей серед нас не буде. Масові протести розпочалися в Сербії тиждень тому через грубі фальсифікації на виборах. Про них заявила опозиція, що набрала суттєво менше голосів, ніж віщували соцопитування. На порушеннях наголошували незалежні спостерігачі. Натомість президент країни Олександр Вучич поспіхом відсвяткував тріумф, а протести назвав інспірованими зовні. Таку ж думку про нібито спробу організувати черговий Майдан заявили й в Москві. Сербія – чи не найбільш проросійська країна на Балканах. Попри декларативні наміри приєднатися до ЄС, чинний Керманич усіляко затягує євроінтеграцію, блокує демократичне розв'язання питання Косова та не запровадив санкції проти РФ. Катерина Кравець, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».